Хмельниччина використала найбільше коштів з Державного дорожнього фонду на ремонт доріг загального користування місцевого значення. Як швидкість позначається на якості і як може громада привабити дорожніх ремонтників, про це нині у темі дня говоримо з директором Держпідприємства служби місцевих автодоріг Сергієм Матусом. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо усіх. Для вас у студії наживо працюють ведуча Олена Каміняш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Долучайтеся до розмови. На сайті Міністерства інфраструктури розмістили інфографіку, де Хмельниччина у вигідному світлі з 99% використання коштів Державного дорожнього фонду. До прикладу, сусідня Тернопільська – 37%, Рівненська – 17%, Житомирська – 52% і Чернівецька і Вінницька використали 76% і 83% відповідно. Скажіть, пане Сергію, за рахунок чого таке майже 100% освоєння коштів підприємством служби місцевих автодоріг? Зауважу, що воно молоде зовсім. Молоде підприємство, так, дякую, пані Олена. Підприємство нове, новостворене, ми його створили в цьому році. Почало працювати з 1 січня 2018 року. За рахунок того, що ми перші зорієнтувалися в Україні, перші створили дане підприємство, і до того у нас такі темпи освоєння коштів. Тобто в сусідніх областях ще немає такого підприємства і працюють за старим принципом? В сусідніх областях роботи також знаю, що розпочалися по створенню цих підприємств, але вони з запізненням розпочали, і тому із-за того ситуація з освоєнням коштів в них гірша, ніж в нас. У Державному дорожньому фонді для місцевих доріг Хмельниччини передбачалося 456 мільйонів. Так. Скажіть, скільки вже освоїли і на які саме роботи? По поточному середньому ремонту освоєна загальна сума коштів 327 мільйонів гривень, з них по експлуатаційному утриманню 100 мільйонів гривень і по поточному середньому ремонту 227. Угу. Тож освоїли 327, ще 129 чекаєте на 129 мільйонів гривень має поступити до кінця року, пропорційно жовтень, листопад, грудень, орієнтовно по 42-43 мільйони гривень. Угу. Бачу на Фейсбук-сторінці місцевих автодоріг з інформації, датованої кінцем вересня, що тривають роботи з поточного середнього ремонту автомобільних доріг місцевого значення Дахнівка-Остапківці і Шелехово-Гоголі-Говори. Судячи із фото і написаного, ці роботи на фінальній стадії, так? Так, Дахнівка-Остапківці, асфальтобетонне покриття вже влаштовано повністю, залишилося тільки роботи по влаштуванню узбіч і нанесенню горизонтальної дорожньої розмітки. По автодорозі Шелехово-Говолі-Гогори роботи сьогодні виконуються, асфальтування влаштовується верхній шар асфальтобетонного покриття. Підрядник запевнив, що два дні погоди вони завершують повністю роботи по Шелехово-Говолі-Гогори. Про яку протяжність йдеться? Які там відрізки доріг? Шелехово-Говолі-Гогори кілометр 50 метрів, а по Дахнівка-Остапківці близько 2 кілометрів. А найдовші відрізки де були от на Хмельниччині? Чи ще є, які вже відремонтовані, не відремонтовані? Чи приблизно вони от в таких межах? Всі приблизно орієнтовно від кілометра до 2 кілометрів. Є районні центри, де і більше є. От Віньківці, де, наприклад, 3 кілометри. Саме більше протяжності по Кам'янцю-Подільському, там є і 3,5-4 кілометри один об'єкт. Ви дісталися в цьому році до всіх районів потрішки? Чи є такі? Кошти розподілялися, як згідно закону про джерела фінансування дорожнього господарства, пропорційно протяжності доріг місцевого значення кожної окремої адміністративної одиниці, відповідно районного центру. Розподіляли в кожному районному центрі, де більше доріг, відповідно, і мали більшу протяжність ремонтів. А скажіть, які розставляли пріоритети? Має значення, куди ведуть ті дороги? Обов'язково наголошено було головам районних державних адміністрацій при формуванні таких переліків першочергово звертати увагу на під'їзди до соціально важливих об'єктів. Це шкіл, дошкільних навчальних закладів, амбулаторій, лікарень. Таких соціально важливих об'єктів. Зрозуміло. Окрім отих двох згаданих відтинків, про які ми щойно говорили, які ще ділянки маєте зробити до кінця цього року на оті от понад 100 мільйонів?
До кінця року ж залишилось у нас ще три ділянки закінчити цих дві і три ділянки Ніверка Р-24, це Кам'янець-Подільський район, Теофіполь, Ямпіль, Тихомиль через Човгузів, це Теофіпольський район, і М-12 Ружична через Жучківці, це Хмельницький район. На ці роботи у тих 129 мільйонів, які ви очікуєте, вистачить? Достатньо, повністю достатньо, так. Це ще й кошти залишаться, оці, ці, що є, на зимове утримання до Нового року. І ви плануєте все ж таки закінчити в осінній період, чи взимку теж можуть тривати ще ці роботи? Запланували, ми з підрядчиками вели розмову, щоб до кінця будівельного сезону, будемо рахувати, до 15-20 жовтня завершити роботи з асфальтобетоном, а далі підрядчики приступлять до укріплення узбіч, такі роботи, які вже не обов'язково виконувати будівельний сезон. А скажіть, оцей середній поточний ремонт, він, як і будь-який ремонт доріг, рекомендований саме до зими, до морозів, чи є якісь моменти, от крім от узбіч ремонту, які можуть виконуватись і взимку? І без погіршення якості? Да, будь-які роботи, які виконуються з асфальтобетоном, потрібно виконувати при плюсових температурах і при, відповідно, при якісній погодні, при погоді. Зрозуміло, то ви сподіваєтеся встигнути до кінця, до перших морозів? Обов'язково. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло. Здравствуйте, слухаємо вас. Добрий вечір. Я хотіла... Ви мене... Це я говорю, так? Так, це ви говорите, слухаємо вас. Я... Мені прийшлося цього року багато їздити і по Хмельницькій області, але... Я дзвоню вам в Славуті. На такої дороги, як від Славуті до Шепетівки, мабуть, ніде немає. Маска на ласці, там машини, тільки днем можна їздити. Ввечері опасно їхати, бо тому що там такі викатані рови, що якщо їдеш, може, є свободна дорога з лівої сторони, мусимо їхати по лівій стороні, щоб проїхати. Це робить аварійні ситуації на дорогах. Хотіла зазнати, коли займуся цим участком дороги? Я вам дякую за дзвінок. Ми говоримо сьогодні про дороги місцевого значення, а це, я так розумію, йдеться... Дорога державного значення, так. Тому я вам дякую за дзвінок, але у нас сьогодні чоловік, який керує саме процесом ремонту місцевих доріг. А коли будемо говорити про державні, будь ласка, долучайтеся, і я впевнена, що буде людина, яка дасть вам відповідь на це питання. А поки продовжуємо. У нашому проєкті «Звіти наживо» начальник служби автомобільних доріг області, до речі, Петро Гнедюк, назвав 4 рівні контролю якості зроблених доріг. І один із них – це контроль громадськості. Як практично громадськість може здійснювати цей контроль? Дуже цікавий у нас був експеримент по Білогірському району в цьому році, коли громадськість долучила по контролю якості виконання робіт. Підрядне підприємство виконувало роботи з виправлення по експлуатаційному утриманню, виправлення профілю щебеневих покриттів. Голова ОТГ спільно з головою адміністрації створили комісію, виїхали на місце виконання робіт, відібрали зразки щебеневої продукції, зробили власний аналіз і переконалися, що він відповідає дійсності. Додатково було запропоновано, і на що ми і погодилися, ми підтримуємо, тільки такі ініціативи ми підтримуємо, вони всі транспортні засоби, які перевозили щебінь, на даний об'єкт вони перепускали через ваги якогось приватного підприємства та здійснювали контроль за ваговим, контролювали ваги, скільки привезли матеріалів на даний об'єкт. Але це ініціатива, власне, Білогірської громади, так? Це ініціатива Білогірської громади, так. І якість поточного середнього ремонту не тільки громадськість може перевіряти, здійснює її і державне підприємство «Дорожній контроль якості». Які порушення виявляють найчастіше, телефоном нам розповів зав сектору будівництва, ремонту, реконструкції доріг державного підприємства «Дорожній контроль якості» Василь Гордєєв. Давайте послухаємо. Є такі порушення, які на якість виконання робіт не впливають. Так як підрядниками, ну, за рідкість буває, неякісно ведуться журнали виконаних робіт. От інколи трапляються такі випадки, що коли перед асфальтоукладчиком машини з асфальтом під'їжджають і підґрунтовочка забирається за колесами.
Але якщо підрядник відповідально до цього відноситься, вони негайно це ліквідовують. Ну, суттєве порушення – це коли немає товщини, немає підґрунтовки, там немає відповідної квадратури до проекту. Це є дуже суттєве порушення. То ні, такого не виявлено. Я думаю, в подальшому такого не буде виявлено. Впевнена, і ви сподіваєтеся, що в подальшому суттєвих порушень не буде виявлено? Погоджуюся з цим, і ми на це тільки надіємося. Ми всіх підрядчиків по підрядній організації попередили, що в нас буде, ми кожен об'єкт, який приймається в експлуатацію, приїжджає незалежна сертифікована лабораторія, припустимо, в даному випадку Дор'якість. Вони виїжджають на кожен об'єкт, заміряють товщину асфальтобетону, в лабораторних умовах взнають якість асфальтобетону, вміст бітуму, повністю лабораторні вишукування роблять, дають нам заключення по даній автодорозі. Лише після того ми проплачуємо кошти за даний об'єкт підрядчику і вводимо об'єкт в експлуатацію. А скільки підрядників має служба місцевих доріг? 10 підрядників. 10. 10 підрядників. Я пригадую, що обласний облавтодор, по-моєму, там десь 3 найбільших, 2 точно найбільших і 3. У вас уже 10. А довго їх шукали? За яким принципом, за якими критеріями відбирали? Підрядчиків ми не шукали і не оголошуємо тендери. На всі об'єкти оголосили тендери і так вийшло, 10 підрядчиків у нас є. А є серед них уже такі, от з якими б наступного року не хотілося продовжувати співпрацю? Можете не називати, а хоча б помітили вже такі суттєві недопрацювання? Є деякі підрядчики, які більш відповідально відносяться до роботи. Є велика культура виробництва, є відповідно і гірші підрядчики, але ситуація в тому, ми оголошуємо міжнародні двохступеневі торги і впливати на підрядчиків, допускати чи не допускати, ми фізично не можемо. Він дає нижчу цінову пропозицію на тендерах, і відповідно вплинути ми на них не можемо. Зрозуміло. Тобто навіть якщо маєте досвід якийсь негативний, то все одно визначально на тендері є нижча цінова пропозиція. Є нижча цінова пропозиція. Ну, відповідно, якщо є негативний досвід, будемо пробувати впливати на них, але саме основне на тендерах – це цінова пропозиція. А наступні тендери коли мають продовжувати відбуватися? В кінці цього року? Я думаю, що будемо в грудні місяці розпочинати їх. На сьогоднішній день головою обласної державної адміністрації вже сформовано, направлено нам перелік об'єктів поточного середнього ремонту на 2019 рік. Ми вже приступили до виготовлення проєктно-кошторисної документації і плануємо, що, можливо, в грудні місяці ми вже розпочнемо тендери, щоб закінчити тендери до початку будівельного сезону, до квітня місяця. І маємо таку історію. У селі Бутівці Волочиського району свою теперішню насипну дорогу пам'ятають ще асфальтованою і хочуть, щоб такою вона стала знову. Там побував мій колега Михайло Жила. Подивімося його сюжет. Дмитро Сисько проживає у селі Бутівці Волочиського району. Каже, колись ця дорога була асфальтована. Спочатку асфальт був до кінця села. У 2006 році возили бараки. Точнічні трактора будуть зараз грили асфальт. Замість асфальту насипали висівку, мучку насипали. І вони дороги не латають, вони пускають грейдера. По боках грейдер здирає на середину, на подвір'я зайти не годинах. За словами старости села Олексія Кравчука, цей відрізок дороги кілька разів на рік підсипають щебенем. Представники агрофірм, котрі орендують в Бутівцях землю. Грейдер прогортає, розрівнює. Це проводиться, така робота проводиться 3 рази в рік. Цей відрізок належить до доріг місцевого значення. За словами начальника відділу експлуатаційного утримання та штучних споруд обласної служби автодоріг Дениса Кулака, у цьому році дорогу в Бутівцях ремонтувати не будуть. Було проведено обстеження даної автомобільної дороги та визначено, що дана автомобільна дорога є дорогою з щебеневим покриттям та не потребує ремонту, тобто стан дороги в задовільному стані. За словами Дениса Кулака, для того, аби капітально відремонтувати цей відрізок дороги, необхідно дотримуватись процедури. Навмисно зупинили на цьому моменті, аби ви продовжили, якою має бути процедура для того, щоб на дорозі цій був капітальний ремонт. Ну і не тільки на цій, а й на подібних. Зрозуміло, пропозиції по ремонту капітальному, поточному надаються головами районних державних адміністрацій за погодженням з головами районних рад, головами ОТГ та, будемо рахувати, депутатського корпусу певного регіону.
Пропозиції вони формують, надають на обласну державну адміністрацію. При обласній державній адміністрації створено дорожню комісію. До речі, дорожня комісія проходить під головуванням губернатора Вадима Миколайовича Лозового. І на дорожній комісії, в якій присутні і депутатський корпус, і керівники управлінь та департаментів, голосується і приймається рішення дійсно по доцільності будівництва та ремонту даних доріг. Ну, хочу вам ще наголосити, що з тих доріг, які нам передали в цьому році, 5087 кілометрів доріг, половина доріг, 2500, являються білощебеневими. І одночасно перевести їх всі в асфальтобетон – це не є можливо. Взагалі, потрібно хоча б в цьому перші роки втримати і відремонтувати ті дороги асфальтобетонні, які ще є піддаються ремонту. Ви вже згадували, що орієнтовний план на наступний рік уже є. Тобто, я правильно розумію, що про капітальний ремонт цієї дороги не йдеться? Ні, пропозицій по ремонту даної дороги немає. Першочергово, кажу, підбираються, де є шкільні автобуси, соціально важливі об'єкти. В Ярмолинецькому районі в серпні селяни перекривали дорогу через те, що її розбивають перевантажені великогабаритні автомобілі. На це ж нарікають у Путівцях Волочиського району. У Бутівцях, перепрошую, дивлюсь, що неправильно я сказала село. Ремонт місцевих доріг, встановлення вагових комплексів не передбачає? Скажу, ми розпочали роботу в цьому році з будівництва доріг, і ми звернулися офіційно до управління управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області, щоб вони нам надали пропозиції для влаштування площадок для здійснення габаритно-вагового контролю. Комплекси дані габаритно-ваговий контроль, комплекс може здійснюватися тільки на горизонтально рівних площадках. Тому ми надали їм запит, вони нам надали пропозиції, і на наступний рік будемо розглядати питання, щоб влаштовувати такі площадки. Але скажу вам, це дуже є проблематичним, тому що нам передали 810 автомобільних доріг, і на кожній влаштувати площадку – це дійсно буде дуже складно. Але якщо не на кожній, а можливо якраз на тих, де їздить великогабаритний транспорт, можливо ж не по всіх. То взагалі це в перспективі є, ви кажете, розглядаєте? В перспективі розглядаємо, так, і будемо планувати на наступний рік, хоча б розпочати декілька площадок, побудувати на наступний рік. І близько 30% субвенційних коштів або зароблених громадою об'єднані тергромади впродовж 16-го та 17-го років відправляли на ремонт доріг. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцьковський. Тоді ще не було служби місцевих доріг. Скажіть, пане Сергію, чи в цьому році ваше підприємство бере участь у роботах на умовах співфінансування з тергромадами? Так, дійсно. 7 органів місцевого самоврядування, назву 7 одиниць органів місцевого самоврядування, визначили нас на 2018 рік замовниками. Це орієнтовна сума 2,2 мільйона гривень. На сьогоднішній день ми вже освоїли 1 700 000. Решту робіт виконується, і буквально, я думаю, до кінця місяця ми ці роботи освоїмо повністю, все, закінчимо. Стосовно планів на наступний рік, уже є якісь пропозиції від тергромад, подібні про співфінансування? Чи це ще зарано? Це ще зарано. Я думаю, що зарано вони ще не знають, які в них бюджети будуть на наступний рік. І також ми не сильно ще знаємо чітко суму. І була інформація, що на 48 об'єктах маєте ви здійснити ремонт до кінця року. Це близько 100 кілометрів місцевих доріг, так? Так, так. 90-95 кілометрів. Ага. А всього протяжність, як ви зауважили, це 5 тисяч кілометрів. Ну, нехай десь половина щебеневих. А якщо ремонтувати цьогорічними темпами, відзначають на рівні України, що це швидкі темпи, тим не менше, знадобиться десь років 50, щоб їх всі відремонтувати? Виходить, відповідно, так. Але міжремонтні терміни, якщо навіть поточний середній ремонт, то потрібно кожних наступних 5 років відновлювати, і ми фізично не встигнемо. Але в державному бюджеті, в дорожньому фонді передбачено, що на це фінансування, на 2018 рік, 50% дорожнього фонду, на 2019 рік 75% збільшення йде, і вже з 2020 року 100% дорожнього фонду і коштів, які поступають в дорожній фонд, буде відправлятися на ремонти доріг. Тобто є надія, що і темпи, і обсяги будуть збільшуватися? Так, так, так.
А чи можемо дати надію тим людям, які от мають щебеневі дороги, але дуже розраховують на асфальтобетонні? З якого року вони можуть уже збиратися, там ініціативні групи створювати і подаватися на те, щоб все ж таки мати асфальтобетонне покриття? Надія завжди є, але потрібно, я думаю, їм краще ініціативним групам працювати в районі, на місці і переконувати все ж таки місцеві органи влади доцільності ремонту даних доріг. А ви в усіх районах працюєте зараз, з досвіду бачите, що насправді всі обрані дороги для ремонту мають реальну доцільність? Я не можу характеризувати і казати, потрібно ремонтувати, бо навіть якщо ми будуємо, ремонтуємо дорогу до населеного пункту, в якому проживає 200 чоловік, вони ж ті самі громадяни, вони ті самі люди, і їхні діти також на шкільному автобусі їдуть до опорної школи. Тому характеризувати і казати доцільно-недоцільно тут важко сказати. І знову ж таки, про 48 об'єктів йдеться на цей рік, а на наступний рік, ви казали, вже окреслилися з планами. Це про яку кількість йдеться? Наскільки має бути більше, якщо буде більше виділятися коштів? Близько 57 об'єктів – це буде тільки асфальтобетон, і ще орієнтовно стільки буде по ремонт білощебеневих покриттів. Ага. В ці суми, які виділяються, то входять кошти і на ремонт щебеневого покриття? Так, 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 входить. Ага. Ну, це кошти тільки на ремонт чи все ж таки на експлуатаційне утримання також? Це, відповідно, кошти будуть і на поточний середній ремонт, так як, якщо є потреба капітальні ремонти та експлуатаційне утримання. Но хочу наголосити, що суми поки ми не знаємо на наступний рік. Ми поки тільки бачимо проєкт державного бюджету. Але є надія. Є надія, надія завжди є. Дякую вам. Дякую за роз'яснення, за участь в нашій передачі. Шановні глядачі, я дякую вам за увагу. Сьогодні ми говорили про використання коштів Державного дорожнього фонду, бо маємо відрядну інформацію про те, що Хмельниччина використала найбільше коштів, отож ремонтує місцеві дороги найшвидшими в Україні темпами. І про це ми говорили із директором Держпідприємства служба місцевих автодоріг Сергієм Матусом. Всім дякую за увагу. Чекатиму вас завтра у цій же порі вже з іншою темою.